В Україні хочуть впровадити обов'язкове тестування на вміст наркотиків чи алкоголю у крові водіїв. Мова про випадки, коли останні стали учасниками аварій з травмованими чи загиблими людьми. Наразі рішення про проведення експертизи приймають співробітники поліції на свій розсуд. Зараз відповідальний проєкт рішення вже відправили на розгляд відповідного комітету. 1 лютого 17 і 18 трамваї не курсуватимуть фонтаном. Також свій маршрут змінить 5 трамвай через ремонт вулиць на розі Пантелеймонівської та Преображенської. Він ходитиме від автовокзалу до Старосінної площі, а від залізничного вокзалу і до Аркадії замість нього запустять автобус. Попередньо планується, що 5 трамвай повернеться на свій звичайний маршрут на початку травня. Ми запускаємо 5 автобусів, які будуть курсувати Генуэзька, площадь 10 апреля, вулиця Академічна, Французький бульвар, Леонтовича, Пантелеймоновська, Привокзальна площадь, Середньофонтанська, Пироговська, переулок Пироговский, проспект Шевченко, проспект Гагарина, Французский бульвар, Академическая улица, площадь 10 апреля, улица Генуэзская. Если мы берем этот край, у нас будет запущено 5 автобусов. Если мы берем левый край, там будет ходить трамвай, который 5-й, по кольцу. З 27 березня з Одеси до Лондона можна буде потрапити прямим рейсом. Про це повідомляють представники Одеського аеропорту. Маршрут відкриє ірландський лоукостер. Рейс курсуватиме двічі на тиждень, в середу та неділю. Квитки вже можна придбати на відповідному сайті. Учасники клубу «Моржі» Одеси, незважаючи на погоду, прийшли на пляж Ланжерона, аби поплавати у морській воді. До традиційних купань долучилися близько 30 людей. Купання зібрали довкола себе чимало глядачів, адже купалися як дорослі, так і маленькі діти. Учасники клубу кажуть, купатися взимку може хто завгодно, необхідно лише правильно підготувати свій організм та мати позитивний настрій. Після купань учасники організували традиційний пікнік з гарячим чаєм та смаколиками. Купалась дівчинка в перший раз, кстати. Видите, сама, не без крика, без... Мальчик купався в другий раз. Как бы видите, он говорит холодно, мы не говорим, что нам жарко, да? Ну, со временем это приходит чувство, вы понимаете, что это на самом деле возможно. То есть это все в нашей голове, к этому можно прийти, убрать эти замки, что мы там замерзнем, не умрем. Организм наш такой, он приспосабливается, к всему привыкает. На Одеському іподромі відкрили зимовий біговий сезон. З цієї нагоди там відбулися кінні випробовування. Коні рисистих порід змагалися між собою в декількох категоріях. Зокрема, коні до 4 років, кобили орловської породи до 4 років, коні 3 років та коні старшого віку. Переможці категорії отримали від організаторів призи та нагороди. Одеська каратистка Анжеліка Терлюга незабаром вирушить в Арабські Емірати на першу прем'єрну лігу 2022. Наразі спортсменка готується до змагань в Одесі. Разом з нею до столиці Дубаю вирушать ще 11 українських каратистів. За новими правилами Анжеліка Терлюга боротиметься лише з топовими опонентами через розподіл системи. Я нагадаю, одеська каратистка виборола золото на чемпіонаті з карате в Парижі, що тривав з 21 по 23 січня. Тоді українська збірна загалом завоювала 4 нагороди. Ще чуть-чуть, пару тижнів, я вже буду виїжджати в Арабські Емірати на першу прем'єр-лігу 2022 року. По новим правилам буду дратися тільки з топовими суперниками, тому що тепер нас розділили топ. Номера топ-рейтинга, они будут участвовать, например, в лигах. И это уже меньше, чем в прошлом году, в 2 раза. А теперь 32 человека только. И будет круговая система, то есть будет что-то новое, интересное. А остальные все ребята, которые более молодые или еще только начинают свой путь в категориях, они будут участвовать в сериях А, брать там баллы и отбираться к нам в премьер-лигу.